знаємо про ініціативу наших партнерів, про те, що вони готові передавати техніку різноманітну, як ту, що працювала у них у відповідних службах, так і навіть конфісковану цивільну техніку, яка теж потрібна на сьогоднішній день. Тому ми дуже високо цінуємо таку підтримку, вдячні нашим партнерам. Вважаємо за честь допомогти нашим СНСникам, нашим героям. Тільки з такими от сумісними зусиллями і допомогою нашим героям, а в дійсності і рятувальники, і військові, і всі це герої, які, ризикуючи своїм життям, боронять нашу країну.